Гуляйполе, Полтавка, Чарівне, Гуляйпільське. Загалом 19 населених пунктів Запорізької області обстрілювали окупанти. Про ситуацію на тепер розпитаю у Юрія Малашка, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня. З оперативних зведень знаємо, що зранку у регіоні була оголошена тривога. Чим закінчилася? Чи били росіяни знову по області? Так, росіяни били, і якраз ви правильно зазначали, що страждають більше це Васильківські і Пологівські райони. У нас був на сьогодні 61 обстріл по прифронтовим територіям. Були як і БПЛА застосовували, так і РСЗВ. На щастя, люди залишилися цілі, немає постраждалих. І тим не менш, от на тимчасово окупованій території росіяни продовжують тероризувати жителів, і, зокрема, вони викрадають людей. Що вам, це інформація від Центру національного спротиву, а що вам про це відомо? Хто ці люди, яких викрадають? Що відомо про їх долю? Ну, за загал, це люди, які з активною проукраїнською позицією. Спочатку, з 24 лютого, у нас було 610 викрадень. 245 людей досі не перебувають у полоні. Це різні представники підприємств, керівники підприємств, установи, освітні організації, точніше, керівники, адвокати, навіть діти є у нас заручниках. Вдається, є інструменти протистояти цьому? І чи ви в змозі вести інформаційно цих людей? У нас в Україні є центр по обміну полонених якраз, він при Службі безпеки України. Ми щоденно надаємо ту нову інформацію про таких людей і говоримо рідним звертатися туди і звертатися до органів поліції. Саме що від нас, це, якщо є можливість, то виїжджати з тих територій окупованих через треті країни і потрапляти до нас в Україну. І, напевно, це стосується також і молоді. Адже поступає інформація, що указ Путіна, який він підписав щодо весняного призову, він включає і жителів тимчасово окупованих територій. Що про це відомо? Чи є можливість цього уникнути, якщо виїхати з окупованої території тимчасово? Ну, тільки виїжджати і старатися, і робити так, щоб не потрапляти до цього примусового зарахування і використання наших людей як гарматне м'ясо. А була можливість поспілкуватися з такими людьми? Вони на вас виходять? Є вже звістки, чи це здійснюється, чи не здійснюється? Наскільки це примусово призов проводиться, чи він тільки стартує? Він тільки почав стартувати, і вони розуміють, що людей їм не вистачає, тому люди зараз і звертаються, також нам повідомляють про те, що вже проходять до них з повістками, але все робимо, і вони роблять для того, щоб уникати і не брати цих повісток. Примус там нині у всьому, є і примусова паспортизація на тимчасово окупованій території. Раніше от окупанти забороняли виплати і розрахунки жителям, які відмовляються брати російський паспорт. Тепер вони змушують брати російський паспорт аграріїв. Для чого це робиться? Які наслідки, якщо ти відмовляєшся від цього паспорту? Не тільки аграріїв, але і якщо ти хочеш отримати медичне забезпечення, ти також маєш отримати паспорт. Якщо ти там десь працюєш і хочеш отримати заробітну платню, також маєш отримати паспорт. А якщо ти аграрій, то тобі не дадуть і не отримуєш паспорт, то тобі не дадуть засівати і не дадуть збирати урожай. Посівні площі, більшість саме на тимчасово окупованій території? Так, це близько 80% знаходяться на окупованій території. І які наслідки це матиме? Якщо вони не засіють, то ми розуміємо, що земля буде простоювати і все одно буде у нас деокупація, і ми прийдемо туди і будемо звільняти будь-які території. А ще плюс те, що на цих територіях вони дуже великі площі мінують.
Якщо говорити про наші площі, ми вже розмінували близько 1200 гектарів землі, і на цій землі вже посіялись. По тій території вони навпаки не сіються, а мінують. Але якщо аграрії не засіють цю землю, чи можна говорити про загрозу голоду для цього регіону? Якщо говорити по неокупованій території, то у нас загрози голоду не буде. Якщо про тимчасово окуповану? Тимчасово окуповану територію. У нас є запаси, після деокупації вони не буде загрози голоду також. Але якийсь певний час треба було розміновувати. Так. Ви закликали людей виїжджати з населених пунктів, що під постійним вогнем, зокрема Оріхів. Чи нині відбувається евакуація? Скільки дітей на цих територіях лишається? Ну, наприклад, вчора був у Оріхові, там залишається зараз 7 діточок. Ми і місцева також влада закликаємо до батьків і ставитись відповідально до життя своїх дітей. І закликаємо виїжджати. Також, от, наприклад, сьогодні був у Приморському. Там також живе 38 багатодітних родин, яких також закликаємо виїжджати як можна подалі від лінії зіткнення. Чи знають ці люди про історію трагічну в Авдіївці, яка сталася, коли до родини приїхали поліцейські? Вони пропонували їм виїхати, вони вмовляли їх. І вже наступного дня туди влучила російський снаряд і просто знищив будинок, і загинув маленька дитина, загинув хлопчик маленький. Як це впливає? Чи міняє це їхню думку, і чи вони все ж таки вирішують виїхати? Це міняє ту думку, і ми нагадуємо якраз про таку ситуацію, що життя дитини, воно найдорожче, і життя людини найдорожче. І ніяка там будівля, чи город, чи ще що, садиба, вона не вирішить їх питання, а все ж таки життя найдорожче, як я казав, треба виїжджати. Я вам дякую, пане Юрію, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли час. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.